Слава Україні! Слава силам оборони України! Вітання усім глядачам 24-го каналу. Цієї години поговоримо про те, чи дійсно план Дональда Трампа може передбачати розміщення європейських та британських військ в Україні, та як це може взагалі відбутися. Про те, як дрон атакував полігон у Ростовській області, та як Росія кидає на Курщині чи не найкращі підрозділи. Про це згодом, як завжди, прошу вас долучатися до актуальних зборів. QR-код ви вже бачите в себе на екранах. Будь ласка, прямо зараз проскануйте. Ось саме його, ось цей квадратик, збираємо ми зараз на Mercedes Sprinter для спецпідрозділу. Одного з, давайте разом допомагати нашим захисникам та захисницям і допоможемо якнайшвидше закрити цей збір. Ми вам дякуємо, в першу чергу, за вашу активність і за те, що ви долучаєтеся до допомоги Силам оборони України. Мене звати Ольга Білан і розпочнемо ми з головних оперативних новин. У Харкові внаслідок російського авіаудару, завданого ворогом ніч проти 9 листопада, були пошкоджені будівлі готелю, гіпермаркету та інші цивільні об'єкти. Удар прийшовся по одній з міських трас. Про це повідомляє харківський міський голова Ігор Терехов. Вранці мер міста розповів деталі нічного російського авіаційного удару по Харкову. За його словами, прилетіло в одну з найзавантаженіших міських трас. У результаті російського обстрілу були пошкоджені дорожнє покриття, контактні лінії тролейбуса, мережа вуличного освітлення. Крім того, розповів мер Харкова, що внаслідок ворожої атаки була зруйнована одна непрацююча автозаправна станція та трохи пошкоджена інша. В прилеглому готелі вибито кілька вікон. Незначні пошкодження отримав розташований на перехресті будівельний гіпермаркет, поінформував міський голова. Додам, що місцева влада не повідомляла щодо можливих постраждалих. Чим окупанти атакували Харків, як поінформував керівник Харківської обласної військової адміністрації Олег Сінігубов у своєму телеграм, для обстрілу міста російські терористи знову застосували керовану ракету «Гром-Е-1», що є гібридом ракети та авіабомби. Саме влучання в проїжджу частину сталося о 2:52. Внаслідок обстрілу пошкоджено будівлю АЗС, скління будівель, будівельний супермаркет, двохповерховий житловий будинок, контактні лінії тролейбуса та міське освітлення. На щастя, без постраждалих. Проти ночі 9 листопада російська окупаційна армія завдала чергової атаки по Одещині дронами типу «Шахет-136». Загинула жінка, ще понад 10 отримали поранення. Як повідомили у прес-службі Одеської обласної прокуратури, Збройні сили Росії здійснили масовану атаку за допомогою БПЛА по Одесі та по передмістю. Внаслідок атаки загинула місцева жителька, 13 людей отримали поранення, серед них двоє хлопчиків, 4 та 16 років. Інформація щодо інших постраждалих уточнюється. Пошкоджено багатоповерхівки у двох житлових комплексах, приватні будинки, складські приміщення приватного підприємства та автомобілі містян, з яких щонайменше 10 автівок повністю знищені вогнем. Наразі огляд триває, повний перелік руйнувань та пошкоджень встановлюється. На місцях подій прокурори у взаємодії з іншими правоохоронцями документують наслідки атаки. Розпочато розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. Як уточнила УНІАН, речниця Одеської обласної прокуратури Ірина Коваленко, загиблу жінку, вік якої уточнюється, знайшли під завалами зруйнованого будинку. Її чоловік та дитина госпіталізовані. За даними прес-служби мерії, вночі внаслідок ворожої атаки пошкоджено декілька багатоповерхівок та будинки в приватному секторі, а також адмінбудівлі, складські приміщення та автівки в одному із районів міста. Як зазначив виконуючий обов'язки Одеського міського голови Олександра Філатов, зранку на локаціях розпочато роботу комунальних служб, буде розгорнуто міський оперативний штаб для допомоги містянам. Очевидно, що він вже розгорнутий. Допомогу тим, чиї домівки пошкоджено внаслідок атаки ударними БПЛА. У регіональному главку ДСНС додали, що рятувальники разом з добровольцями усю ніч ліквідовували наслідки російського терору. Виникло загоряння десятків автомобілів, також ліквідовано пожежу в складському приміщенні, розповіли в управлінні. І психологи ДСНС надали допомогу 25 особам, в тому числі дитині. Піротехніки обстежили території на наявність вибухонебезпечних предметів. І за даними очільника Одеської ОВА Олега Кіпера, 8 постраждалих госпіталізовано, іншим допомога надана на місці. Як уточнив сам посадовець, через падіння дрону в авангарді на території житлового комплексу сталася масштабна пожежа.
Там загорілося близько 15 автівок. Згодом інформація оновлювалася. Пошкоджені житлові будинки, постраждали 5 осіб, серед них дитина. Також він уточнив, що в Одесі вибито вікна у 3 корпусах житлових багатоповерхівок та зруйновано приватний будинок з подальшим загорянням. Саме в ньому постраждала родина, це батько та 16-річний син, які перебувають у лікарні в стані середнього ступеня важкості, а мати підлітка загинула. Росія тим часом поновила перекидання резервів через Маріуполь у напрямку Пологів. Ця ротація має свої особливості. Про це повідомляю з посиланням на телеграм-радника мера Маріуполя Петра Андрущенка. Цитую, росіяни поновили переміщення в напрямку Розівка, Пологи, Нова жива сила та інженерні підрозділи, розповів він. За словами Андрющенка, окупанти переміщують повноцінні підрозділи колонами разом з побутовими речами. Радник мера вважає, що по обсягу це значно менше, ніж напередодні прориву в районі Вугледару минулого періоду, скоріш поповнення поточних втрат. Крім цього, в Маріупольсько-Бердянській агломерації окупанти знову заповнили полігони новоприбулими контрактниками. Полігони активно працюють. Відверто триває ротація та доукомплектування підрозділів, відведених з лінії фронту, що вказує все ж на зниження по кількості саме нових прибулих. Європейські та британські війська розмістять у буферній зоні в 1200 кілометрів між Україною та Росією. Дональд Трамп нібито може закликати європейські війська забезпечити ось цю 1200-кілометрову буферну зону між російською та українською арміями в рамках планування заморожування війни між двома країнами. Про це повідомляє The Telegraph з посиланням на оточення новообраного президента США. Щодо деталей, що писали в The Telegraph, то подробиці плану з'явилися після того, як президент України Володимир Зеленський попередив, що будь-яка спроба укласти мир шляхом умиротворення Росії означатиме самогубство для Європи. Цей план є одним з декількох, які нібито розглядає Трамп, який перед обранням на посаду президента США заявив, що розпочне мирні переговори до того, як вступить на посаду в січні. План новообраного президента, викладений 3 співробітниками штабу Трампа, передбачає, що нинішня лінія фронту буде заморожена, а Україна погодиться відкласти свої амбіції щодо вступу до НАТО на 20 років. В обмін на це США наповнять Україну зброєю, щоб утримати Росію від відновлення війни. Наголошу ще раз, що це повідомляє видання The Telegraph. І США не надаватимуть війська для патрулювання та охорони буферної зони, а також не фінансуватимуть її. Член команди Трампа сказав, процитую, «Ми можемо провести навчання та надати іншу підтримку, але ствол гармати буде європейським». Також він зазначив, що «Ми не відправляємо американських чоловіків і жінок підтримувати мир в Україні, і ми не будемо за це платити. Нехай це роблять поляки, німці, британці та французи». Кінець цитати. І у п'ятницю британський колишній міністр фінансів Джордж Осборн заявив, що для Великої Британії нереально продовжувати підтримувати Україну без підтримки США після перемоги Трампа. Сам Трамп ніколи детально не пояснював, яка саме угода, на його думку, може покласти край війні. Зеленський, вітаючи Трампа з перемогою, сказав, що цінує його прихильність до підходу «мир через силу» і висловив переконання, що це може допомогти наблизити справедливий мир в Україні. Після саміту Європейської політичної спільноти президент України заявляв, що вірить, що Трамп хоче швидкого закінчення війни, але воно може означати втрати для України. Життєвий цикл військових технологій, зокрема безпілотників, в Україні становить 2 місяці. Потім росіяни адаптуються до загроз. Про це заявив міністр оборони Британії Джон Гіллі, пише The Telegraph. По суті, життєвий цикл технологій на передовій становить близько 2 місяців. Протягом 2 місяців після того, як українці створять виробництво, передадуть нові безпілотники в руки своїх передових сил, росіяни знаходять спосіб протистояти їм. Тому темпи інновацій, виробництва, а також загальна прихильність суспільства абсолютно необхідні. Гіллі також вважає, що незалежно від того, хто б переміг на виборах у США, Камала Гарріс чи Дональд Трамп, Америка зміщує свій стратегічний пріоритет і фокус і робитиме це далі в бік індотихоокеанського регіону. За його словами, це реальність, яку мають визнати всі країни НАТО. Він також заявив, що Україні має бути надана свобода вирішувати, як збалансувати боротьбу і переговори. Міністр оборони Британії також спростував твердження про те, що нинішній імпульс Росії на полі бою означає, що її неможливо зупинити, і вважаю, що Україна і Захід можуть виграти війну
на виснаження. Захід може і повинен, зазначає він. Далі про удари по території Росії. Ударний безпілотник атакував наметове містечко російських військових на території військового полігону в Ростовській області. Відповідне відео, яке ви бачите, з результатами удару було опубліковане телеграм-каналом UAF Geolocate. За словами російських військових, удар був завданий вночі 3 листопада 2024 року, коли більшість вже відпочивала в наметах. В наметах розміщувались військові 102-го мотострілецького полку зі складу 150-ї гвардійської мотострілецької дивізії. Удар був завданий безпілотником невідомого типу неподалік на схід від міста Новочеркаськ за відповідними координатами. Втрати серед російських військовослужбовців поки що невідомі, і, як зазначає автор у своєму відео, удари прийшовся на намети, де розміщувалися строковики. Треба зауважити, що останнім часом Сили оборони здійснюють активні удари по тилах російських військових як на території України, так і безпосередньо на території Росії. У більшості випадків удари спрямовуються безпосередньо по місцях проведення навчань російських військових із корекцією вогню через розвідувальний безпілотник. Так, під час одного з ударів Сили оборони завдали удару по військовому полігону російських військових на Запоріжжі в момент їхнього збору та проведення тренувань. Місце концентрації сил супротивника під прикриттям засобів ППО та РЕБ виявив екіпаж 422-го окремого батальйону безпілотних систем Люфтваффе на початку липня. І удари української артилерії коригували оператори розвідувальних безпілотників РУПАК 58-ї окремої мотопіхотної бригади. І окрім цього, у вересні 24-го року, нагадаю, Сили оборони також уразили полігон, розташований біля Донецької кільцевої дороги неподалік тимчасово окупованого міста, приблизно за 25 кілометрів від лінії фронту. Далі про те, що відбувається в Курській області. Росія кидає на Курщині чи не найкращі підрозділи. У ЗСУ розповіли про бої та загрозу оточення. В останні дні російські війська максимально активізувалися у Курській області. Військовослужбовець Кирило Сазонов заявив в етері «Еспресо», що противник намагається якомога швидше витіснити сили оборони з території області. Дві останні доби дуже складні на Курщині. Ворог намагається прорватися. Ми з хлопцями вважаємо, що в них є часові рамки до Нового року або до кінця січня витіснити сили оборони з Курщини на Сумщину. Поки що ворог успіху не має. Кидають туди чи не найкращі підрозділи, щоб виконати завдання Кремля, зокрема десантників та морську піхоту. Наша 41-ша ОМБР тримає позиції під Суджею та шлях на Зелений Гай. Проти нас працює 810-та бригада морської піхоти. Саме до них кинули північно-корейських вояків. І за словами Сазонова, бойові дії на цій ділянці фронту дуже динамічні, хоча росіяни намагаються витіснути українські війська. Жодних позицій ЗСУ не втратили. Як зазначив військовий, позавчора вранці противник розпочав великі десантні штурми. Артилерія Сил оборони знищила 2 ворожі БТР, а десантники Росії навіть не встигли покинути техніку. Того ж дня ввечері відпрацював Бредлі ЗСУ, а бійці ССО знищили ще 3 БТР противника. Скільки було ліквідовано росіян при цьому невідомо. Захисник Кирило Сазонов розповів, що також дуже активно працюють наші оператори БПЛА. Жодних позицій тут ми не втратили, хоча тут, як таких позицій, немає. Бої тривають за окремі ділянки, тобто дуже динамічні бої. За цікавого, піхота веде бої з ворогом, а ми ж з мінометами прикриваємо їх. Тобто ми не перша лінія, а нам за спину заходять росіяни. До того ж, не штурмовики, а купачі. Вони отримали інформацію, що нас вже вибито з позиції, і вони заходять до нас в тил і облаштовують вже свої позиції. І коли кажуть, що ЗСУ потрапили в оточення на Курщині, то мені відверто смішно, оскільки ми тут тричі на день потрапляємо в оточення, а потім 3 рази протягом дня оточуємо ворога. Кінець цитати. З нами на прямому зв'язку є наш перший гість, якого я з радістю долучаю до прямого ефіру. Це Ігор Романенко, військовий експерт, генерал-лейтенант, засновник фонду «За Криму, небо України». Пане Ігоре, я вас вітаю. Рада бачити. Слава Україні. Героям слава, вітаю вас. Пане Ігоре, поговоримо з вами спочатку про атаки на території Російської Федерації. Окрім того, що сьогодні була, точніше, стало відомо сьогодні про те, що на початку листопада місяця була здійснена атака на
одну з областей Російської Федерації, зокрема, це Ростовська область. Також ЦПД повідомило про те, що у Тульській області атакований хімкомбінат. Пізніше одні з джерел розповіли, що атака на підприємство стала операцією українських спецслужб. Хімкомбінат атакували дрони СБУ та ССО. Враховуючи, пане Ігоре, що даний комбінат, про який йдеться, входить до корпорації «Ростех» та виробляє і боєприпаси, і порох, і матеріали для російського військово-промислового комплексу, на який час подібні удари можуть відтермінувати наступ, не те, щоб наступ, а використання цих матеріалів з боку російських окупантів, і на який час можуть зменшити військовий потенціал Російської Федерації? Зрозуміло, що це залежить від ступеню враження. Тобто ми знаємо, що відбулось це враження, це дуже добре. І це говорить про те, що відбувається з боку Сил оборони України, Сил оборони, куди входять і СБУ, і ГУРМОН, і так далі, силові структури, які борються з ворогом. Відбувається реалізація вимог об'єктивних законів війни, до яких відноситься постійний вплив на ворога. І ми, як знаємо, основними об'єктами, які з цього приводу визначені керівництвом Сил оборони України, воєнно-політичним керівництвом нашої держави, це є пов'язане все, що з паливно-мастильними матеріалами, з об'єктами, підприємствами, які випускають зброю і техніки росіян, а також аеродроми, з їх інфраструктури і літальні апарати, які є на аеродромах. Тому що на аеродромі безпосередньо в інфраструктурі є і склади з паливно-мастильними матеріалами, є і склади з авіаційною зброєю, які використовують літальні апарати. І для нас дуже важливі безпосередньо літальні апарати. Тобто тактичного рівня, в першу чергу, ті, які можуть застосовувати керовані авіаційні бомби, яка велика проблема вже два останніх роки. От. І інші теж літальні апарати, які там базуються. Окреме питання по літакам стратегічної авіації Ту-95 МС чи дальній авіації Ту-22М3, але всі ці перераховані об'єкти, вони відносяться до першочергових. І ми бачимо, що наші спроможності по щодо нанесення ударів по такого роду об'єктам зростають, і ми бачимо майже щодня, яким чином це відбувається. Щоб відповісти на ваше питання, а на який час що, треба безумовно знати те, що відбувається. Ну, ми знаємо, по попереднім складам десь були дуже потужні враження, і там впливало суттєво, чуть не на оперативному рівні. Ми знаємо, коли це наносили удари, наприклад, по російським боєприпасам, а також іранській балістиці, яка зберігалась вже на складах. І це дуже важливо з урахуванням того, що ізраїльтяни нанесли удари по Ірану безпосередньо на підприємстві, на Ірані, на території. І таким чином, по оцінкам фахівців, це як приклад, відповідь, нанесення ураження затримують десь на рік відновлення в Ірані і поставки в Російську Федерацію балістичних ракет тактичного радіуса дії, тобто до 120 кілометрів. Але ж нанесення ударів, які, скажімо, щось знищують чисткова якість, це, скажімо, тижні, можливо, декілька, і на окремі види техніки, тобто на окремі засоби артилерійські, наприклад, чи ракетні комплекси. Але щоб бути більш точними, треба знати ступінь уражень. Я думаю, найближчим чином розвідка наша чи відкриті джерела закордонні повідомлять, наскільки ефективно було такого роду ураження. Я свій час починав службу офіцером з радянських часів в Ростовській області. Знаю там розташування, вони змінили за цей час, да, пройшло досить багато часу, можливо, але основа там залишилася. В самому Ростові Північно-Кавказський воєнний округ був, база, і з точки зору цілий корпус протиповітряної оборони, це означає і винищувальна авіація, зенітно-ракетні війська там були, засоби радіоелектронної боротьби, вони там удосконалились, модернізувалися, але все рівно наявність навколо Ростова-на-Дону по області залишається. І тому я до того, що там є відповідні цілі, по яким потрібно бити, можна і потрібно бити.
Пане Ігоре, ви згадували такі літаки, як Ту-95МС. Пам'ятаєте, вчора російські телеграм-канали писали про нібито припинення ракетних атак із Ту-95МС, але ми бачимо, що Росія збільшує загальну кількість бортів поблизу України. Вестися на інформацію з боку російських пропагандистських ЗМІ ми не будемо. Проте, враховуючи ось цю інформацію про збільшення бортів, кількості бортів поблизу України, ми розуміємо, що атака з боку країни терористської Росії, вона відбудеться рано чи пізно, і ми маємо готуватися до відбиття цієї атаки. З'явилася інформація від The Wall Street Journal про те, що 500 зенітно-керованих ракет для комплексів Patriot і NASAMS Сполучені Штати Америки негайно відправлять в Україну. Поставка нібито має відбутися вже найближчими тижнями. На вашу думку, наскільки дана поставка задовольнить потреби України в протиповітряній обороні до кінця поточного року, якщо ми говоримо про кількість 500, як зазначило це видання? По-перше, з приводу вестись, не вестись. Я не ведусь. У мене таке враження, ваш канал, і ви особисто теж особи не ведетеся. Ми просто констатуємо факт, що вже 2 місяці майже не б'ють стратегічними ракетами, ракетами зі стратегічних бомбардувальників. Це має місце? Має місце. В цей час, скільки це не відбувається, ми багато що можемо тут робити. Поки вони думають бити під холода, чи там більше по якимсь окремим і так далі. Але вони ж не втрачають час. Вони підняли вироблення і застосування безпілотних авіаційних літальних апаратів типу шахет, боєприпасів бражурюючих, і застосовують їх від 50 і більше. Тобто по жовтню місяці в середньому до 70 на добу розкладати на весь місяць. І це відбувається. Інше питання, що вони вже розуміють, що як тільки вони це будуть, і, до речі, вони ж говорили про це американцям, чому українці зазіхають на нашу ядерну тріаду, тобто на ядерну зброю, що треба принципово розібратися з цими українцями. На що з нашої подачі американці відповідали, що так ви ж ведете конвенційну спеціальну операцію, а застосовуєте стратегічну зброю, ракети. Не робіть цього, вони не будуть по вам бити. Ми пам'ятаємо про парад, я не встаю приклад, проводити їх морський Путіна, любимий в Санкт-Петербурзі. Тобто росіяни просили американців, які просили нас, і ми на той час не наносили ударів. Так що не все так просто, як от намагається хтось щось це подавати. Треба реалістично сприймати ситуацію і ту, і іншу, і, ну, намагатися бути об'єктивним. І це є питання відкрите, а є питання закрите. І закрите те, з чим-то працюють, і треба мати це на увазі для загального об'єктивного аналізу. Тому відносно готуватися зрозуміло, 500, ну, в залежності від розкладу, це дуже дорогі ракети, мільйони на одну там ракету, в залежності яку, там Patriot комплекс ПАК-2, ПАК-3, є різниця, але все від мільйона доларів. Це дуже дорогі, нам потрібні вони саме для того, щоб активно протидіяти, коли, якщо вони почнуть наносити удари зі стратегічної своєї авіації цими ракетами Х-101, Х-555 і таке інше. Безумовно, треба готуватися. Але зараз нагальна, якби, для нас проблема, пріоритет полягає у тому, що треба засоби знаходити і масштабувати, які боролися з шахедами. У нас з'являються, ми знаємо про, значить, ми на рівні світових досягнень по нашим дронам, і з'явилися дрони зенітні, оскільки не вистачає оцих же ракет для зенітних ракетних комплексів, боєприпасів для зенітно-артилерійських і так, і самих засобів у нас не вистачає для прикриття об'єктів, тому потрібні дрони, дрони зенітні. Це наше ноу-хау. У нас деякі, значить, під війну знаходять щось таке нове, яке не працює і з помилками відбувається. Тобто затримували мобілізацію, не понижують рівень віку, і тільки старіє в середньому вік наших солдат, і незрозуміло, як 43 роки можна виконувати якісну штурмовку, наприклад, сили, представниками Сили оборони України, і тим паче бригадами, які не укомплектовані. Але в технічних деяких ми на світових дійсно рівні, і тому вже ми даже бачили, відео є, як ми сідаємо на крило
розвідника російського і підриваємо, така точність і рівень підготовки операторів. Як наші атакують їх гелікоптери цими дронами, але питання в тому, що їх треба масштабувати для того, щоб оснащувати от відповідні засоби. Крім того, окрема тема – це протиповітна оборона, місцева територіальна оборона, і я відстоюю весь час, значить, дозвіли від держави відповідні є, брати треба ініціативи, закупляти, де можуть, засоби, значить, радіоелектронної боротьби по шахедам, по повітряним цілям, а також, значить, комплектувати більш активно мобільні групи, домовлятися, їм дана команда, тому що із види Збройних сил, повітряні сили, забирають там, ну, ні пілотів, ні інженерів, але там стрільців, ну і інших, забирають військових в сухопутні війська, тому що треба комусь якось зупиняти просування ворога, яке він робить уже більше року, на всяк випадок. Так от, це треба згадати, старе забути з минулого сторіччя, коли всі чоловіки, жінки приймали участь в протиповітної оборони. Ізраїль, подивиться, досвід, який є, у них не вистачає, і вони приймають рішення. У нас повинні прийматися рішень, якомога швидше втілюватися всіх, тому що ситуація досить складна. Якщо діють нам шахеди, ми повинні свої резерви всі використовувати. І тут це і люди готуватись на місці, і технічні засоби, про які ми говоримо, але так чи інакше позиція повинна бути активна, на мій погляд. Пане Ігоре, дійсно, абсолютно з вами погоджуюся, але тут і виникає риторичне запитання. Ви згадали дуже важливу тему, яка, я думаю, стривожила багатьох українців, про те, що тих людей з вогневих, мобільних вогневих груп протиповітряної оборони, які збивають російські дрони та ракети над українськими містами, їх знімають звідти і перекидають в піхоту на штурми. Дуже багато запитань до цього, проте я думаю, що згодом з'явиться більш доступна інформація офіційна стосовно цього приводу. Про піхоту, про те, що відбувається... А навіщо нам офіційно? От ми з вами зробили аналіз. Ми говоримо про те, що у нас немає сил, бригади, які на лінії зіткнення воюють, вони не укомплектовані, і страшно говорити ці цифри, яка укомплектованість. Тому виникає питання, хто буде зупиняти ворога? Ми ж ухилянтів за 2,5 роки зробили героями. Там воєнкомати не такі, ТЦК не такі, да хай розформують. Але держава тоді щось повинна формувати, чи хтось може запропонувати, яким чином комплектувати ці бригади. Герой ухилян, 2,5 роки, адвоката будь-які. Всі ці знімаємо, як це не робиться, і ніхто. А дивіться, яка справа. А чому ми аналізуємо і показуємо засоби інформації уже наступне, коли там намагаються затримати і так далі? А чому не починаємо спочатку? Це, як правило, більша кількість того, кого вони затримують, це порушники законів України. Чому не починають з цього? Тому що у нас законом визначено, що всі з 18 років до 60 чоловіки і окремо по спеціальностям жінки, де самовільно прийти в воєнкомати, облікуватися, пройти. І якщо вони це не роблять, вони порушують наш закон. Чому про це не говориться? В зв'язку з цим, що це не говорилось всю цей час ведення війни, ми зараз в такому важкому, скрутному становищі. Ми з самого початку не привели таку, як зараз намагаємося провести мобілізацію. Ми не почули Залужного, який на початку минулого року говорив про 500 000. Ми не чуємо зараз секретаря РНБО, який вже знижує до 160. Він сказав сьогодні, а завтра ви подивіться, яке інформаційна антихвиля піднялася, як це можна робити. І ми ж тут щось, і як там буде. От ми можемо донатити ще, але я питання рібром. Ну ви ж берете інформацію з окопів, з солдат. Про що вони говорять? Ті, які на лінії зіткнення, ці бригади. Хто буде виправляти? Яким чином? В інформаційній такій бульбочці, які де герої ухилянти, так не вийде. І за того ми страдаємо вже другий рік. Вони наступають, а ми відступаємо. Це про що-небудь говорить? На мій погляд, безумовно. І тому все ставити треба на свої місця. І державні підходи, і людей цих набирати, вчити і поставляти. От ніякого українського тут ноу-хау не спрацює, тому що це світовий досвід підготовки ведення війни. І треба базуватися на об'єктивних законах. Тільки так.
Пане Ігоре, до ситуації на полі бою пресофіцер 33-ї ОМБР каже про те, що Курахове на Донеччині під загрозою оточення. І нещодавно у зведенні Генштабу Сил оборони Естонії визначали високий наступальний темп російських окупантів, які до морозів намагаються захопити якомога більше території. Це очевидно, що російські окупанти хочуть встигнути якомога більше здійснити, досягти цілей до настання холодів. Основні бойові дії зосереджені, як ми знаємо, на вузькій ділянці на Курахівському та Покровському напрямках, де відбувається понад 60% усіх зіткнень. Йдеться і у зведенні Генштабу Сил оборони Естонії. На вашу думку, як довго Росія вдаватиметься зберігати подібний наступальний темп? Що зараз із російськими резервами, як і в людському ресурсі, так і що з озброєнням. Загалом, що думаєте ви, що до настання холодів може відбутися і чи зможуть росіяни досягти? Це такі, стандартне питання. Я хочу сказати, треба згадати Другу світову війну, коли німецько-фашистські війська підійшли до Москви. І коли потім устояли і погнали назад, ну це вже 42-43 рік, то німці потім історично виправдовувалися завдяки тому, що там генерал Мороз допомог радянським військам і таке інше. Так от я вважаю, що такі посили, ми більше аналізуємо, що буде, коли прийде зміни погоди. Вони для нас нові. Чи росіяни – це південна якась там народ, який в теплі, під пальмами, а тепер заведуть, і ой-ой-ой, що там буде, як це буде впливати. Мороз впливає на них, на нас, розпутиться і так далі. Нам треба думати про інше, про те, що ми вам говоримо гостре і важкі питання, про те, що відбувається дійсно Курахове і Покровське. А дивіться, що на Покровську. Ну, майже два місяці вони наступали з високими темпами, останні два місяці саме на Покровськ. Знаєте, що їх зупинило? Значить, і збили цей темп наступальний. Використання з нашого боку трьох резервних бригад. Резервних, розумієте? А це от саме ті військові, які наскріблі набрали і змогли за рахунок цього, значить, це зробити. І вони вимушені були, не змогли взяти по фронту в лоб, і тоді почали перегрупувалися і почали з півдня. На жаль, захопили Вугледар і зараз оточили з трьох сторін Курахова, дуже важкий стан, але тому, що не вистачає у нас людей, відповідне там озброєння, техніки. Питання не в тому, щоб плакатися з цього приводу, а питання у тому, що у нас ми запізнились багато де з фортифікаціями, скажімо, але питання у тому, що є фортифікації навіть десь, а ніким їх заповнювати. А крім того, якщо такі бої відбуваються, то бойці ведуть, піхота наша найбільш важка, значить, ведуть бойові дії і одночасно копає собі окопи, щоб знижувати вплив і керованих авіаційних бомб, і артилерії, і все таке інше вороже. От тут серйозне питання, на які ми можемо впливати. От чому. І це наше домашнє завдання, яке ми за три роки війни так і не виконали. Це підхід за три роки війни. Це позиція держави, це позиція суспільства і відношення до того. Для мене принципове питання, наприклад, хто зупинить це просування? Тільки наш солдат, але піхота, в першу чергу, якій всі інші допомагають. Авіація допомагає, артилерісти, інженери і все інше. Але робить важко це в смертельному бою піхота. І тому на неї треба спрямовувати, допомагати. І захищати з повітря цими ракетами 500, які це добре, якщо б швидко відбулося. І там, до речі, від адміністрації Байдена у них є кошти по чотирьом програмам. 6 мільярдів по одній, 2 мільярди по другій і 4 мільярди. Тобто до 20 січня, бачите, там 12 мільярдів, це суттєво, хай не дають. Вони ж нас на пайку обмеженому все літо потримали, по 200 мільйонів доларів постачали зброю. Оце подвійні стандарти. І тут проблема, тому що в нас проблема, яку ми з вами обговорили, по військовослужбовцям, і проблема по допомозі нам по постачанню озброєння, техніки, боєприпасів. От тут вони там, Байден подивився, хоче вже ж в історію треба в Америку заходити. А на чому? На салівському підході по контрольованій ескалації Байден там в бібліотеку чергову президентську Сполучених Штатів заведе? Я думаю, ні. Там, а у нього є предісторія дуже добра, там і Афганістан, і все інше. Та хай допоможе в боротьбі за
свободу і демократію, як вони декларують американці всесвітньо, поможуть Україну, як і форпост в боротьбі за цю свободу і демократію. Десь так. Пане Ігоре, я вам щиро дякую за вашу думку. Ми з вами обговорили дійсно важливі теми, аби тільки це все чула наша влада, і не тільки, і суспільство розуміло, що відбувається, і допомагало Силам оборони України. Нагадаю, що Ігор Романенко з нами був на прямому зв'язку, військовий експерт, генерал-лейтенант, засновник фонду «Закриємо небо України». З'явилася інформація, повідомлення від головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського у Фейсбук про те, що українське командування провело нараду щодо використання безпілотників на фронті, про що ми говорили з паном Ігорем, що є важливим станом на зараз. І за місяць захисники атакували дронами понад 52 тисячі цілей загалом. І головком провів нараду з командирами підрозділів саме безпілотних систем і заслухав доповідь командувача сил безпілотних систем Збройних сил України полковника Вадима Сухаревського. Учасники наради поділилися досвідом ефективного застосування дронів, використання дронів-перехоплювачів, виконання завдань на велику відстань в умовах протидії засобів РЕБ противника. Також приділили увагу впровадженню новітніх розробок, підходів і тактик. Сирський сказав наступне, що подякував командирам бойових підрозділів безпілотних систем і їх підлеглим за стійкість і результативність. Особлива вдячність екіпажам 414-го полку БПС КСВ, 412-му батальйону БПС СБС, які демонструють високий рівень професіоналізму та ефективності. І, за словами головкома, незважаючи на складні погодні умови, які вже є, підрозділи безпілотних систем демонструють високу ефективність на полі бою і найефективніше себе проявили ударні дрони-бомбери. Їх операторами виконано понад 7 тисяч місяць. І, як зазначив Сирський, у жовтні в результаті здійснених бойових вильотів дронів знищено та уражено понад 52 тисячі цілей противника. Серед уражених цілей 129 артилерійських систем, 221 одиниця ворожого радіообладнання та понад 4 тисячі окупантів. До того, що Сполучені Штати Америки мають надіслати Україні понад 500 ракет-перехоплювачів, це ракети для систем протиповітряної оборони Patriot і NASAMS. Про це повідомляє The Wall Street Journal. За словами високопоставленого американського чиновника, Пентагон надсилає в Україну понад 500 ракет-перехоплювачів для Patriot і NASAMS. Очікується, що постачання будуть протягом найближчих тижнів. Зазначається, що ці постачання повинні закрити потреби протиповітряної оборони України до кінця цього року. Постачання зброї в Україну зазвичай тривають тижні або навіть місяці. І, як сказав американський чиновник у коментарі виданню, заплановане збільшення постачань зброї, зокрема засобів ППО, викликає велике занепокоєння. За словами чиновника, США розглядають інші варіанти допомоги Україні, наприклад, викуп зброї в інших країнах. Пентагон також має обмежені запаси авіаційних боєприпасів для F-16. Сполучені Штати Америки постачають Україні вдосконалені керовані ракети AGM-88E, що цьому передувало. Нагадаю, що західні партнери стурбовані, що Дональд Трамп після повернення до Білого Дому може зменшити військову допомогу Україні. За даними ЗМІ, адміністрація президента США Джо Байдена планує терміново надіслати Україні 6 мільярдів доларів, які залишилися на допомогу до інавгурації Трампа. Крім того, як повідомляє Reuters, Пентагон дав дозвіл американським підрядникам обслуговувати та ремонтувати надану Збройним силам України техніку на території України. Раніше ж у Міноборони США не хотіли ухвалювати це рішення і заявляли, що це надто небезпечно. До рішень щодо ракет, проте не до протиповітряної оборони, а про ракет «Атакамс» хочу ще зазначити, про що пише The Wall Street Journal, що у США нині занепокоєні скороченням військових запасів через збільшення постачання зброї іншим країнам світу, і Пентагон не хоче відправляти додаткові балістичні ракети «Атакамс» Україні. Про це пише видання. Високопоставлений американський чиновник заявив журналістам, що в Штатах розглядають варіант викупу зброї в інших країнах для її передачі Україні. Особливо гостре питання з ракетами «Атакамс», які мають дуже великий попит. І за словами чиновника, у Пентагоні стверджують, що Росія, вкотре повторюють цю тезу, що Росія перемістила літаки та інші цінні цілі за межами досяжності ракет «Атакамс». Так Вашингтон виправдовує обмеження постачання ракет Києву, і він зазначив, що адміністрація Байдена не дозволила Україні використовувати цю зброю для нанесення ударів по території Росії. Джерело додало, що адміністрація Байдена
просить союзників відправити Україні ракети зі своїх запасів. Два інших американських чиновника та радник українського уряду поділилися з журналістами, що міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін відхилив нещодавне прохання президента України Володимира Зеленського надати нашій країні пріоритет у постачанні ракет «Атакамс». Це за даними саме видання The Wall Street Journal. Голова Пентагону сказав, що порушити давні угоди з іншими покупцями було б занадто великим проханням, сказав Остін. І нова версія зброї під назвою Precision Strike Missile перебуває на стадії виробництва, але знадобляться роки, щоб зробити її в досить великій кількості, щоб замінити ракети «Атакамс», розповів інший американський чиновник. І нова версія балістичної ракети під цією назвою вже перебуває на стадії виробництва, але знадобляться дійсно роки, щоб зробити її в цій великій кількості, щоб замінити ракети. І крім того, у Сполучених Штатах Америки обмежені запаси боєприпасів повітряного базування, які можна використовувати на українських винищувачах F-16, а себто на американських винищувачах, які були передані Україні, заявив колишній співробітник Міністерства оборони Вашингтона. Я з вами не прощаюся, шановні глядачі. Ми з вами зустрінемося за 20 хвилин у цій студії, обговоримо більше важливих тем, тому дочекайтеся, буде більше обговорень і більше новин.